Осінь на шкільному подвір'ї. Наталія Тріщ. Біля школи на подвір'ї осінь править новосілля. Розмальовує щоднини всі рослини. Три берізки золотисті, дві калини у намисті, полум'яні у рядочку сім клиночків. П'ять дубів і два каштани, їхні очка і жупани, дві сосни і три ялини і жоржини. Айстри і бузок, малята, до снаги вам об'єднати у три групи за хвилину ці рослини.